Сьогодні святкуємо свято Воздвиження Христа. Це таке свято, коли Господь Бог дав, наричив людині нести свій хрест. От ми його сьогодні, бо кожен має свій хрест. Історія виникнення свята Воздвиження Чесного та Животворящого Христа Господнього відноситься до першої половини 4 століття. Легенда говорить, що свята Єлена, мати візантійського царя Костянтина, знайшла на святій землі Голгофу та печеру гробу Господнього, місце розп'яття і поховання Ісуса Христа. Єлена знайшла три хреста, і, доторкнувшись до одного з них, хвора жінка зцілилась. Це і був хрест Христа. Іншу версію визначення Господнього Христа нам розказав прихожан Василій. Приносили саме мертвеця, вони приклали один хрест, другий, третій хрест приклали, мертвець ожив, значить це був хрест. А потім зібралось багато народу, і щоб всі хотіли приложитися до його, хоч побачити, сильно багато народу було. Ну і тоді вже патріарх стали на підвищенні піднімати цей хрест, щоб всі люди побачили, воздвигали. Це такий праздник. Згодом над печерою гробу Господнього побудували церкву, і щоб дати можливість християнам побачити святиню, єрусалимський патріарх Макарій піднімав хрест над головами тих, хто молився. На честь цієї події і було затвердження свята Воздвиження. В народі цей день вважається днем посту. Також на Воздвиження закінчувалось бабине літо, відбувалася третя зустріч осені. Саме в цей день, як говорили в народі, змії та інші плазуни прямували в невидані теплі краї, а за іншим повір'ям, змії та вужі збирались в клубок в одному місці під землею біля своєї матері, де й залишались на всю зиму. Крім цього, відомо, що сьогодні лісовики збирають всіх звірів та влаштовують їм огляд, тож не варто в цей день ходити до лісу. На честь свята в Свято-Хрестово-Здвиженський храм була привезена ікона, яка називається «Житіє і чудеса преподобного і богоносного отця нашого Серафима Саровського». Окрім зображення самого святого по центру, ікона має 12 мініатюр, які ілюструють його життя. Вік ікони – більше 100 років. Історія та ікони родилась більше 100 років тому назад. В 1904 году она была выпущена сразу же после прославления преподобного Серафима Саровского. Ікона принесла багато трагічних подій. В перші роки свого існування нею опікувались диякон Василій та матушка Проскурія. Вони обоє піддавались гонінням. Доля першого стала відома після війни, коли його відпустили з лагеря та дозволили поїхати до Москви. Там Василій Лазар став головним інженером заводу «Серп і молот». Додому ж він повернувся аж в 1963 році, передбачивши свою смерть та приїхавши на свої власні похорони. Матушка Проскурія повернулась на батьківщину перед початком війни. Як тільки почалася окупація, німці заїхали танком до неї у двір. Але трапилось диво, і замість того, щоб все зруйнувати, вони почали молитися перед образом Серафима Саровського. Ікона і зараз продовжує дивувати людей. Несколько років тому назад ікона почала обновлятися, але на це ніхто не звернув уваги. І от тільки лише буквально совершенно от недавно по приглашенню в Козятин приїхали з цією іконою. От, і там на літургії протерей Роман зцілився і духовно, и физически. Он сам весь засиял, и икона засияла. А вот в ближайшее время, буквально на прошлой неделе, икону пригласили сюда, вот в Кончезаспу, и икона засияла на литургии. Прихожане начали подходить и спрашивать, а что вы с иконой сделали, потому что не видели ее вечером. Он говорит, ничего мы с ней не делали, она как была к храме, так и стояла. Так она сияет, она начала и краски проявляться. Я говорю, ну это на все воля Божья, мы даже не дотронулись, даже пыль с нее вытерли с этой иконы. Преподобний Серафим Саровський до прийняття постригу носив ім'я Прохір. Вже з дитинства його життя було відмічене знаменнями милості Божої. Хлопчиком він впав з високої дзвіниці і дивом лишився живим. Потім він тяжко захворів, а його матері у видінні з'явилася Богородиця і пообіцяла, що він буде зцілений. Коли його приклали до Курської ікони знамення Божої Матері, він швидко одужав. За життя Серафиму неодноразово являлися Ісус Христос, Матір Божа та інші святі. Своїм аскетичним способом життя, послухом, смиренням, безмежною вірою та служінням Господу, Серафим здобув собі народну любов. Він відомий як чудотворець та цілитель. До нього миряни звертаються з проханням заступництва та допомоги. Враженнями після прикладання до ікони ділиться з нами прихожанка Ольга. Я приклалася до цієї ікони. Ікона дуже гарна, дуже красива, я її перший раз бачу. І відчуття піднесення душі і зцілення вона надає, це точно. Тож всі бажаючі мають змогу побачити на власні очі ікону, яка за свою більш ніж столітню історію дивувала і продовжує дивувати навіть затятих скептиків. Юлія Кухоренко, Олександр Довбиш, Андрій Гузєв, студія БАРТ.